тисячі років людство святкує Пасху. Початком цього було ніч у Єгипті, коли єврейський народ приніс ягня у жертву і кров'ю, якого помазав косяки дверей на своєму подвір'ї, в своїх будівлях. Ангел смерті опівночі мав пройти, і там, де була кров, він проходив мимо, а там, де не було її, він заходив і приносив смерть ту сім'ю. Євреї святкуються тисячі років, а ми 2000. Агнцем Божим є Христос Ісус. Він є та Пасха, а це слово староєврейської мови означає проходження мимо. Пасха – Христос, Агнець, який за нас помер на Христі. І тому кожен, хто приймає його в своє серце і вірить, що його кров була пролита за мене, за ту людину, яка вірить, цей ангел смерті сьогодні проходить мимо. Я бажаю вам, щоб у ці пасхальні дні ви згадали про цю велику подію. Ісус – це не просто історична особистість, це Агнець Божий, який пролив кров за вас, за мене і за вас. І я вірю, ви бажаєте бути щасливими людьми. А це значить, що не хочете, щоб в вашу дім, сім'ю зайшло горе. Ангел-губитель, ангел хвороби, біди, всякої нещастя. Тому віруйте в нього. І не лише в цей день святкуйте Пасху, але кожного дня згадуйте, що він для вас зробив. Я вірю, що ваш дім, ваше життя, ваша сім'я буде благословена і здорова. Я вірю, що ви будете щасливою людиною лише тому, що Христос є той Агнець, який помер замість вас, який приніс своє життя заради вас. Я хочу поздоровити вас з цим святом. Бажаю, щоб ви відсвяткували цей день і не лише цей день. Бажаю, щоб ви згадували про Христа на протязі цього року і вірю, що ви будете щаслива людина. Цього вам бажаю і вітаю вас з Пасхою. Хай Бог вас благословить.